Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Колишнє приміщення обласного державного архіву передали в безоплатне користування Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви. У Тернополі вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. У 20-ту річницю з дня його смерті Володимир Колінець, який особисто знав політика, поділився спогадами. 20 осіб з 12 областей України сьогодні розпочали навчання у школі молодіжних лідерів громад у Тернополі. Колишнє приміщення обласного державного архіву, яке розміщене в катедрі в центрі Тернополя, передали в безоплатне користування Тернопільсько-Зборівській архієпархії Української греко-католицької церкви. Сертифікат священнослужителям вручив президент України Петро Порошенко. Священники Української греко-католицької церкви провели божественну літургію. Очолив її архієпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Василь Семенюк. Я з великою приємністю хочу передати ваше високопреосвященство. Це так, нібито це є батюшка Павел. За цим стоять молитви і зусилля поколінь українців. І нарешті відбувається передача тієї на розгляді на Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Я всіх вітаю всіх справедливість, історичну справедливість відновлення. Архів був створений у жовтні 1939 року, повідомив директор Тернопільського обласного державного архіву Федір Полянський. Наші сховища були переповнені, і вони знаходилися, як і структурний підрозділ облдержадміністрації, державний архів в пристосованому приміщенні, званому Домініканському монастирі 18 століття. І тому було завжди актуальне питання протягом цього часу про те, що потрібно дійсно передати ці документи в те приміщення, яке є на сьогодні типовим архівним приміщенням. Також під час робочого візиту у Тернопіль глава держави відвідав фінал обласного патріотично-мистецького фестивалю «Вставай, сонце». Розпочався фінал фестивалю об 11-й. Петро Порошенко приїхав о 16-й годині. Я спеціально приїхав для того, щоб з вами зустрітися, вас підтримати і сказати, що ви робите фантастичну справу. Президент нагородив переможців районних етапів конкурсу. Зараз учасники встановлюють рекорд. 1550 осіб співають пісню «Вставай, сонце». Реєструє рекорд представник Книги рекордів України. Відбулося наймасивніше виконання пісні. Сертифікат вона вручає автору пісні Андрію Підлужному. Фестиваль «Вставай, сонце» – це конкурс талантів для осіб віком від 7 до 55 років. Його ініціатор – лідер гурту «Нічлава», композитор і радник голови облдержадміністрації з питань культури Андрій Підлужний. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. У цих заходах Петро Порошенко взяв участь як президент України, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Сьогодні біля барельєфу В'ячеславу Чорноволу у Тернополі відправили панахиду і поклали квіти з нагоди 20-ї річниці з дня його смерті. Участь у заході взяли представники місцевої влади і тернополяни, загалом близько 40 людей. Покласти квіти до барельєфу прийшов тернополянин, депутат Верховної Ради першого скликання, який був особисто знайомий із В'ячеславом Чорноволом, Володимир Колінець. У сквері імені В'ячеслава Чорновола у Тернополі Володимир Колінець розповідає, як познайомився з українським політиком. Каже, це було в 1990 році у Львові. І помічено, коли відбулися вибори до Верховної Ради, з Тернополя Івано-Франківська до Львова, до Чорновола виїхала, приїхала наша делегація. Ми зустрілися і виробляли
тактику на першій сесії роботи Верховної Ради. З тих часів у Володимира збереглося лише одне фото, зроблене в 1991 році у Верховній Раді під час проголошення акту Незалежності України. Чорновіл от стоїть з краю, біля нього Микола Поровський, це депутат Верховної Ради, тодішній активіст з руху, з Рівного. Я тут, ну і ще академік Павло Кислий, він теж був в Раді Народного Руху. Є фільм про це знятий, як ми заходимо, носимо полотно, це полотно чи синьо-жовте. Але цікаво, як ми його вносили. Кравчук, який тоді вів сесію Верховної Ради, як голова Верховної Ради, сказав, що полотно ще з синьо-жовтим в зал не можна вносити. А Чорновіл вийшов на трибуну і сказав, так це, Леонід Макарович, це полотнище, що наші хлопці, українці в Москві стояли з ним на барикадах, виступаючи проти ГКЧП з російськими патріотами разом. А Кравчук каже, ну якщо за це, то носіть. Сьогодні, як і щороку, у День загибелі політика, Володимир Колінець відвідує музей імені В'ячеслава Чорновола. Його створили у 2003 році у Тернопільському галицькому коледжі. Сюди Володимир передав спільне фото з Чорноволом. Загалом у музеї близько 1500 експонатів. Є фотографії, посвячення, його гетьманство, карта навчальних закладів, які є імені Чорновола. Володимир Колінець згадує останню зустріч із В'ячеславом Чорноволом. Каже, це було за 2 тижні до смерті політика. Ми зустрілися в приймальні главі адміністрації президента з Білоблоцького перед кабінетом. Оце була наша остання зустріч. Ми кілька хвилин собі поговорили, добре, задали минуле. Він, правда, тоді вже був трохи пригнічений, тому що він не сподівався такої зради від найближчих його соратників. Він був дуже довірливий, і тому багато до нього людей прилипало, які були нещирі, які з корисних інтересів до нього підходили. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини. В'ячеслав Чорновіл був українським політиком, публіцистом, літературним критиком, діячем руху «Опор» проти зросійщення та національної дискримінації українського народу. Більше про В'ячеслава Чорновола у сюжеті наших київських колег. Він народився 1937-го на Черкащині, вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. 1955-го потім перевівся на факультет журналістики, університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції, він започаткував рух шістдесятників. 3 місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Гореннями, потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістдесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. По тому акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня, а 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою, 120 днів голодування за 3 роки звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років. Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років по нове випуск «Українського вісника» став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. У 1989-му Чорновіл стає членом Народного руху України та його Великої Ради, у 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го – і акту Незалежності України.
У 91-му він посів друге місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. З квітня 92-го він працює в українському парламенті, очолює фракцію Народного руху України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув в катастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався у КАМАЗ з причепом. Нардеп та водій загинули на місці. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з трьох пасажирів КАМАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називають це політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура відновила розслідування. Олена Близнякова, новини. Двадцять осіб з 12 областей України сьогодні розпочали навчання у школі молодіжних лідерів громад у Тернополі. Це представники органів місцевого самоврядування об'єднаних громад, які відповідають за молодіжну політику. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Перший день роботи школи молодіжних лідерів громади розпочали зі знайомства. Учасники представляли один одного. На підготовку їм виділили по 3 хвилини. Учасниками проекту стали 20 представників органів місцевого самоврядування об'єднаних громад, які відповідають за молодіжну політику. Закінчивши цю школу, я б хотіла створити молодіжну раду в своїй громаді, яка б активно співпрацювала з владою, з місцевим самоврядуванням. Чому я тут? Мене просто цікавить все, що стосується молоді. Я якби посанився участь у проєкті місцевому. Маю думку, це створення дієвої моделі участі молоді на локальному рівні. Типу, ми створили консультативно-дорадчий орган при раді, тепер якби теж впливаємо на якісь рішення, так вчуся. Наставниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Закінчуєш якби дану школу, от ти вже розумієш, маєш на руках стратегію, розумієш, в якому напрямку тобі потрібно рухатися, і що робить першочергово, що робить наступним чином, і як працювати з усіма групами молоді, яка вже проживає в громадах, от, і як організувати, наприклад, заходи, як залучити кошти, і як стати, скажімо так, власне, не тільки молодіжним фахівцем, а стати, ну, експертом в сфері молодіжної політики. Тренер школи молодіжних лідерів Ірина Орел провела перше тренінгове навчання для слухачів школи – імідж керівника та кроки до його формування. Ми будемо акцентуватись на таких якостях, як характеристика керівника, як його поведінкові якості, як візуальний його імідж. Все це будемо розглядати по блокам, а також і буде в нас практичне заняття, яке допоможе прокачатися у певних темах. Керівник громадського об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин розповів, слухачі школи молодіжних лідерів пройшли попередній конкурсний відбір. Зі всієї України подалося близько 60 кандидатів, і це, власне, переможці, це ті, хто пройшов відбір і на сьогодні має можливість брати участь в даному проєкті. Загалом це є 10 дівчат, 10 хлопців, ми зберігаємо гендерний баланс, 10 представників громадських активістів і 10 представників органів місцевого самоврядування. Ці знання допоможуть їм краще працювати з молоддю, краще працювати з владою і організувати молодіжну політику в себе в громаді. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Для слухачів школи проведуть 3 освітніх сесії, кожна з яких триватиме 5 днів. Наприкінці навчання учасники захищатимуть стратегії розвитку молоді в громаді. Випускники отримують сертифікат недержавного зразка. Освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» розробили представники Тернопільського громадського об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад», повідомив його керівник Максим Черкашин. Програму реалізовують за кошти Євросоюзу та Міністерства освіти і науки України, її бюджет – 15 тисяч євро. Громадське об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» у Тернополі діє з 2016 року. Його члени навчають представників місцевих органів влади впроваджувати сучасні технології в управлінні громадою, а також навчають молодь, як долучитися до управління громадою, розповів Максим Черкашин. Сьогодні перший день роботи Державного архіву області за новою адресою Карпенка, 2 у Тернополі. Як повідомила Марія Дацьків, сьогодні працівники архіву прийняли понад 20 особистих заяв громадян та 42 електронні. Відвідувачка архіву Марія Калинка каже, звертається, щоб знайти інформацію про родичів. Я звертаюся по довідку про народження.
свого батька, який народився 1924 року народження. І про бабусю. Хочемо знати свій родинний, як сказати, зв'язок. Ми шукаємо прадіда, прабабцю. 47-річна Віра Дохват приїхала з села Золотники Теребовлянського району. Хочу визнати свій родовід на Польщу. Хочу запрошення зробити. Ну і потрібно довідки збирати. Мені сподобалося тут не то, що зле трошки добиратися, бо ми ще не привикли. Ми привикли на біля кадедри, втім. Нічого б нам добралися, б нам вже другим говорили людям, що тут знаходиться. Марія Дацьків повідомила, у середньому за день прийому громадян опрацьовує близько 40 заяв. Перенаправляє в інші архіви близько 60. Найчастіше до нас звертаються громадяни в таких два розділи. Перший – це документи про їхніх предків, шлюб, народження, смерть. Такі довідки в основному потрібні людям для, перше – це підтвердження родинних зв'язків у зв'язку з отриманням спадщини, а друге… Петро Порошенко зустрівся сьогодні із виборцями на театральному майдані Тернополя як кандидат в президенти України. Як це було, далі у сюжеті. Зустріч з кандидатом президента України Петром Порошенко має розпочатися о 17-й годині. О 14-й годині театральний майдан перекриває поліція і Нацгвардія. О 15-й годині розпочали сходитися люди. Їх перевіряють з допомогою металошукачів і дивляться сумки. Соціальних мереж дізнався з Фейсбуку. Ну, вирішив послухати, принаймні, що кандидат президента буде говорити. Він молодець, то що він всю дію свою конденцію витягнув з такої важкої кризи. Це за це молодець. Але успіхів і розвитку зараз в державі я не бачу. Багато молоді і людей старшого віку тікають з України. Оце мене більше що тривожить. Зростання економіки я не бачу ні в нашому місті, ні в Україні. Оксана Кость приїхала на подію із Великих Гаїв Тернопільського району. Каже, добиралася власним авто. Він дбає про те, щоб держава йшла в Євросоюз і в НАТО. Другий, щоб звіз відкрити. І третє, що Томус відомився, щоб дійсно це все відбулося в нашій державі. І багато таких питань, які економіку також вдалося отримати під час війни. О 16-й годині на Майдані розпочалася акція представників Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вони роздавали людям надувні медичні рукавички. За словами представниці «Автомайдану» Юлії Гасюк, ідея акції – продемонструвати безвідповідальність гаранта до тих обіцянок, які він дає. Юлія Гасюк розповіла нам телефоном про ситуацію, яка сталася під час акції. Жінки почали забирати у нас весь цей інвентар, вони хотіли випити в мене телефон. Шарпали мене за руки, зі мною був ще прапор про сонарчуків Тернопільщини, який в подальшому поліція розцінила як провокацію. Коли у мене був конфлікт з жінками, підбігло двоє чоловіків, які покрили мені руки, вчиняли до мене фізичні дії, які обмежували мою свободу. Це все спостерігала поліція, вони мене відвели, начебто для вияснення обставин, хоча хотіли мені роз'яснити, що не потрібно мені провокувати людей. Поліція відмовилася складати протокол на тих чоловіків, які, в принципі, вчиняли до мене фізичні дії, і ми покинули територію театрального майдану. На сцені виступали гурт «Мандри» та Тарас Петрененко. Петро Порошенко вийшов до виборців о 18 годині 20 хвилин. Про свою передвиборчу програму розповів зі сцени. Головний мій пріоритет – це реалізація нашої програми «Від подолання бідності до економіки майбутнього». Така ціль була точно недосяжною ще кілька років тому. Надто сильним був удар по нашій економіці – удар російської агресії війни. Дорога до миру лежить через подальше зміцнення нашої армії. Я буду зміцнювати українську політичну націю з першого дня другої каденції. Ми будемо повертати окуповані території і повертати з російських в'язниць наших хлопців додому. Представник руху «Часному» Тернопільській області Юлія Ковальчук аналізує програму Петра Порошенка. В передвиборчій програмі 2019 року Порошенко наголошує на необхідності проводити роботи щодо оснащення Збройних сил України і закупівлі нової техніки. Проте, згідно з останніми скандалами, які відбуваються навколо оборонпрому, ми бачимо, що корупція в державному концерті досі присутня. В передвиборчій своїй програмі Порошенко говорить, що зупиниться агресію Росії через різні правові механізми, проте він не зазначає щодо своїх планів
планів по економічній співпраці з Росією. В галузі боротьби з корупцією Порошенко обіцяв провести антикорупційну люстрацію правоохоронних судових органів. Проте цього не було втілено. Єдине, що згідно закону про очищення влади була проведена люстрація тих осіб, які були причетні до режиму Януковича. Якщо порівнювати програми 19-го та 14-го років, то значні зміни є в питаннях зовнішньої політики. Щодо ЄС, Порошенко залишається послідовним, він обіцяє інтеграцію до ЄС, але в 2014 році він досить делікатно ставився до теми НАТО і обіцяв захищати російську мову задля єдності націй. І з плином років змінився суспільне ставлення до цих тем, і тепер він обіцяє інтеграцію в НАТО і захист української мови. Українська мова – це його таким наріжним каменем його нинішньої кампанії. Зустріч тривала годину. Речник поліції Сергій Крета повідомив, на зустріч прийшло понад 5 тисяч осіб. Довірена особа кандидата президента в Тернопільській області Ростислав Небельський сказав, що про кількість осіб представники штабу повідомлять завтра. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Петро Порошенко, 53 роки, народився на Одещині, закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю міжнародні економічні відносини. З початку 90-х займався бізнесом, створив корпорацію «Рошен». Петру Порошенку належать п'ятий телеканал, судноремонтний завод, «Укрпроминвестагро», підприємство з виробництва скла та хрохмалю, страхова компанія та міжнародний інвестиційний банк. У 1998 році Порошенко став членом Соціал-демократичної партії та народним депутатом. На початку 2000-го залишив СДПУ і створив партію «Солідарність», яка стала співзасновницею партії регіонів. У грудні 2001 року партія «Солідарність» увійшла до нашої України. У 2002 і 2006 роках обирався народним депутатом, очолював парламентські комітети з питань бюджету та фінансів. 8 лютого 2005-го призначений на посаду секретаря РНБО. 5 вересня 2005 року, після висунення проти нього звинувачень колишнім держсекретарем Олександром Зінченком, подав заяву про відставку. У жовтні 2009 року Верховна Рада України підтримала кандидатуру Порошенка на посаду міністра закордонних справ. На цій посаді Порошенко працював до 11 березня 2010 року. 23 березня 2012 року президент Віктор Янукович призначив Порошенка міністром економічного розвитку і торгівлі України. З грудня 2012 року він – нардеп України 7-го скликання. Узяв участь у президентських виборах 2014 року, де отримав 54,7% голосів, переміг в першому турі. Одружений, має 4 дітей. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.